Вересень у Дніпрі як продовження фестивального літа. На 15 вересня залишіть собі вояж у Петриківку на щорічний фестиваль «Петриківський дивоцвіт». Як завжди обіцяють, свято і для вух, і для очей, і для шлунку. А на 8 і 9 вересня – величезна програма святкувань з приводу Дня народження міста. Його завжди відзначаємо в другі вихідні вересня. Хедлайнерами першого дня будуть Скай і Тіна Кароль. А дійти до концерту можна нестандартним способом – взяти участь у ході в шотландських спідницях. Організатори кажуть, можна і без спідниці, власне. На День міста в нас проходить, до речі, Діма скаже, що у нас проходить на День міста. На День міста у нас буде вже традиційний, мабуть, 6 або 7 кожнорічний захід, який називається кілт-парад. Ми будемо йти з історичного музею, всі в кілтах, під волинку з барабанами, товпою. Будемо йти вниз через паби, заходити і рухатись у напрямку центру, або там парку Глоби, або набережної. Це буде дуже цікаво. Можна приєднуватись. Ми завжди раді новим людям в нашій команді, такій, яка розвиває. Навіть кожен, у якого немає кілта. Кожен, хто в штанах, можна без кілта зовсім. Кому подобається ця музика, може приєднатися, або просто кожен, кому хочеться прийти з нами. По Волині, так, як ви кажете. І дівчата. І дівчата. Всі можна? День міста. Десь от о 12-й ми. Так, десь так ми стартуємо від історичного музею. А музей Дмитра Яворницького.